Вот ты породила Христа, Спаса, Избавителя, душ наших. Во имя Отця и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отця и Сына. Матерь Божий вас охороняє, а Господь здоров'я посилає на многие и... Родину, я від свого імені і від вашого імені хочу поздоровити сестричку Маруську, яка приїхала до нас з далекої Америки. В неї було у червні день народження. Поздоровити її з днем народження. А також було в червні день народження у Богданка і Тараса, які не змогли приїхати до нас на Україну. Побажати їм щастя, здоров'я, добробуту, і щоб вони приїхали ще до нас на Україну. Ми їх запрошуємо всю родину. Побажати їм щастя, здоров'я, всього найкраще. Дякую. Шановне панство, я прошу від Але як ви вам... Вдягався в намисто.
старі давні речі. Згадати, щоб згадали вони своє давне, прекрасне українське. І так, шановні панство, вас вітає гурт «Забава». Признайся мені, тільки пендлої вістра я мова світлі. Бачу я колись на днібьом зелених, бо забудеш мешка, ти приходиш до мене. Yeah.
Michelle, Babe, you know how to help. Time.